Главу Української православної церкви Київського патріархату студенти Тернопільського кооперативного торговельно-економічного коледжу зустрічали хлібом сіллю. Прийміть же хліб на мальовничім рушникові, щоб вижили в здоров'ї і Божій любові. Його промова була простою і доступною про вічні істини, зміст життя та важливість каяття. Дехто думає так: буду грішити в цьому світі, а перед смертю покаюсь. Не думайте так, тому що покаятися не так просто. Згрішив, і совість твоя підказує, що ти зробив невірно, ти порушив заповідь Божу. І тут же визнай, що ти зробив зло, вчинив гріх, і проси Бога, щоб він простив тобі цей гріх. Завдання навчального закладу – прищепити студентам не лише професійні, а й людські якості, каже директор коледжу. Тому представників різних конфесій керівництво запрошувало й раніше. Глава Української православної церкви Київського патріархату в гості завітав вперше. Багато ми проводимо зустрічі і з священниками, і наші студенти бувають в святих місцях, це і Зарваниця, і Почаїв, і багато інших заходів ми проводимо на те, щоб сьогодні наші діти, наші студенти десь виховувалися в духовному напрямку. Зустрічі з духовним наставником раділи і студенти. Промову слухали уважно, висновки зробили ґрунтовні. Найголовнішою проблемою сучасної молоді є те, що вона в більшості не думає, що вона робить. І пізніше мало хто кається в своїх гріхах і згадує це. Тому я вважаю, що розповідь Філарета є дуже потрібною для нас. Сказав, що не можна грішити, щоб ми задумались над своїми гріхами. Поменше грішили і думали про свою чисту душу. Його слова є дуже повчальними для нас, і, напевно, так, як ми молоді люди, на майбутнє ми повинні взяти собі і черпнути багато чого цікавого.